Питання Макової зараз не буде. Динамівською командою, ну і водночас забував він колесо, тут треба вже робити пас, а можна бити по воротах, тому що це гол, 3-2, Динамо попереду. Фантастика від Лумака з гострого кута зараз дає волю своїм емоціям екс-опорний півзахисник кривівських Карпат. Новачок нинішнього сезону, дуже швидко після того, як рахунок став рівним, динамівська команда вийшла вперед. Ну, друзі, не знаю. Знову ж таки, я все одно не забобонна як людина, але бачите, от сказав, давайте поставте лайки, і динаміці, можливо, відчують, почнуть забивати. Якось навіть дуже швидко реакція Володимирівців.